цьому році Миколаївська область і власне на Укравтодор і служба автомобільних доріг отримала рекордне фінансування у розмірі 4,2 мільярди гривень. Це в 3,5 рази більше, ніж у 2019 році. Ну і власне це нам дозволить майже 200 кілометрів доріг державного значення ремонтних робіт в цьому році виконати. Вартість робіт на трасі Н14 Миколаїв-Кропивницький – 1,2 мільярди гривень. Це 217 кілометр автодороги. На відрізку траси зі 198 кілометра до 235 роботи майже закінчилися. Поруч з відрізком ще не до кінця застигли бетон. Це вже верхній шар, але тут ще будуть нарізані температурні шви, як ви бачите. Значить, в принципі, і все. Перевірили хід виконання робіт, все рухається в темпі, вчасно. Чудово, що Миколаївщина власне викликалася бути такими піонерами в таких амбітних проєктах. Ще раз повторю, що рекордне фінансування в 3,5 рази більше, ніж в минулому році. Але тими темпами, якими вони йдуть, я бачу, що ми до кінця року все вчасно будемо здавати. Тому зараз ми побачили процес, а кульмінація вже буде осінь. До кінця року планують відремонтувати близько 70-75 кілометрів. У нас виходить ось цей участок, це 35 кілометрів. У нас ця ділянка – це 35 кілометрів. Наступна ділянка у нас ще 15 кілометрів. Близько 50 кілометрів ми плануємо відремонтувати зараз. Це буде саме нове полотно. Також близько 20 кілометрів ми завершуємо процес. Я маю на увазі, що вже полотно безпосередньо готове. Залишилося у нас лотки, кромки, узбіччя. Ми вже займаємося такими роботами, які, я думаю, ми влітку завершимо. Загалом ми плануємо близько 72-75 кілометрів повністю завершити в бетоні. Ремонтні роботи розпочалися у січні 2020 року. Старе покриття повністю демонтується. Дорога Н14, вона взагалі була дуже зруйнована. Значить, проєктом було передбачено заміна повністю дорожнього одягу. У зв'язку з тим, що ґрунт земляного полотна був перезволожений. Відповідно, по технології відбувалися роботи зняття всього дорожнього одягу, який подальшому буде пригодне покриття старого, буде використано для укріплення узбіч, допоміжні роботи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.